На Рівненському полігоні розпочали інтенсивну боротьбу з пияцтвом серед мобілізованих. Штраф та перебування у витворезнику, що на території полігону, а потім на гауптвахті, чекає на того військового, який попри заборону порушить тверезий закон, поки несе службу. Ну, купили в магазині, тобто, ну, відмічали товариша, дочка родилась, наробив глупості. Склали протокол, заплатив штраф в розмірі 1700 гривень. Ну, гроші це такі, як 1700, це для мене трохи, це є гроші. За півроку на Рівненському полігоні померло 11 солдат. Більшість втрат саме через пияцтво. Алкоголь купують або у місцевих, або ж отримують через гостинці від родичів. Тому командування полігону настійно рекомендує членам сімей військових відмовитися від цієї практики, яка нерідко призводить до фінансових або ж летальних втрат. Хотів би попросити громадськість, особливо матерів, батьків, які приїжджають відвідувати, не привозити з собою горілку і інші спиртні напої, які нас просто вибивають з колії і нам не дають, кажуть, змоги навчати цей особовий склад. На території полігону діє так званий витверезник. Це ізольоване приміщення, розраховане на 6 ліжок. Солдати у стані алкогольного сп'яніння знаходяться у тісному приміщенні під охороною до моменту складення протоколу. Після цього документи направляють до суду для винесення відповідного рішення. Перші два чоловіка отримали штраф порядка 1600 гривень, другі два чоловіки ще отримали штраф 2500 і остальні теж особовий склад отримав порядка 1600-1500 гривень. Відповідні санкції та щоденний контроль з боку командування уже дав свої результати. Замість зловживання зеленим змієм, військові намагаються знайти собі інші, більш корисні заняття. Тільки новоприбулий, але вже знаю, що за вживання алкоголю йдуть суттєві штрафи в розмірі в середньому 1700 гривень. Але це для мене це великі гроші. Я краще свій вільний час проведу покращенню фізичної підготовки, бойових навичок, чим вживати алкоголь. Аби ретельніше виявляти порушників, командування військового полігону щоденно проводить перевірку стану своїх підопічних. Тетяна Іващук у ритмі подій.